в ефірі 35-го телевізійного каналу. Як завжди у цей час, програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Вахтанг Кіпіані, журналіст, редактор інтернет-видання «Історична правда». Добрий вечір. Вітаю. Отже, Вахтанг, ну, перше питання традиційне для гостей нашого міста. Ти хоч наш земляк, але в даному випадку гість, з якою місією до Миколаєва прибув цього разу? Дуже цікава місія. Мене запросила науково-педагогічна бібліотека виступити перед вчителями історії, розповісти про те, як оцінювати джерела, які постійно тепер з'являються в нашому просторі, медійні, тобто кіно і книжки, експертні оцінки, як відділяти корисні і шкідливі, і взагалі як працювати з потоком історичної інформації, яка несеться на людей, ну і зокрема на вчителів. Ну, я так розумію, що це спілкування ще попереду. Так. А в принципі, можу сміливо говорити, що дійсно великий іде потік інформації. Можна говорити про те, що часто вона досить маніпулятивна. Як дійсно от цим бути? Не тільки вчителям, а взагалі пересічним громадянам. Ну, багатьох цікавляться минулим і сьогодні. В багатьох країнах світу в школах є курси медіаграмотності. Тобто в шкільному курсі, як математика там, чи література, є медіаграмотність. Тобто дітей в європейських країнах вчать відрізняти, чи ця людина маніпулює інформацією, чи вона говорить правду, перевіряти, верифікувати джерела. Ну, тобто працювати з інформацією, бо якщо людина з'їсть недоброякісну інформацію, вона робить з цього шкідливі або для себе, або для суспільства висновки. Тому це, ну, дуже небезпечно навіть для політичного майбутнього країни. Коли людина вкладає гроші, коли треба їх забирати, або коли людина виходить на мітинг з маніпулятивною метою скликаний. У даному випадку і вчителі, і студенти, ну, в Україні є деякі такі базові, не базові, а такі окремі факультети, де медіаграмотність як спеціальність викладається. Цього недостатньо ще. Але я ставлю питання, я вибачаюся, ставлю питання трохи ширше. Ми всі пересічні громадяни, так чи інакше, коли ми дивимося російський серіал, або навіть і не російський, по нашим відкритим каналам, коли ми заходимо в інтернет, коли ми йдемо на Фейсбук, на нас звалюється величезна кількість інформації, в тому числі історичної, і ми можемо ставити під сумнів, ну, скажімо так, об'єктивність того, що нам пропонують. Ну, є різні типи джерел. Одне діло, коли розповідає очевидець. Ну, з другого боку, є вираз бреше як очевидець. Тобто завжди треба розуміти, чи ця людина, яка мета. Якщо людина розповідає про своє минуле, наприклад, про в'язень, про табори, або офіцер, про службу в армії, то загалом довіра, ну, має бути, бо, ну, я не бачу причин, навіщо цій людині дурити нас. Так? Якщо розповідає політик, як це часто бувало на ток-шоу а-ля Шустер або Кісільов, або Куликов, або інший, коли політик розповідає про історію, то 99% це є маніпулятивна інформація. Я і сам перестав ходити на такі шоу, саме тому, що політики використовують ці шоу для вкидання і для розігрівання інформації єю історичною настроєю суспільства. В цьому сенсі треба, от як от людина ходить часом на ринку, купує там товар у певної продавчині, який довіряє. Так само і з історичною інформацією. Тобто не можна сказати, що книжка там професора Грицака і академіка Фоменка – це те саме. Ні, це зовсім іншого типу. Це є нормальна, суб'єктивна, але добра інформація. А тут є повна маячня, написана з метою заробітку, наприклад. Зараз в Україні стартувала, ну, можна сміливо говорити, 9 квітня Верховна Рада ухвалила закон про заборону пропаганди комуністичного та нацистського режимів. Можна говорити, що в певній мірі з цього моменту стартувала така кампанія, да, по боротьбі з історичними міфами, які досить глибоко сидять в головах певної частини українців. Можна також говорити про те, що, ну, напевно, якщо виросте молоде покоління, яке не буде знаходитися під дією цих міфів, от тоді і країна, напевно, зміниться. Сьогодні, от, в принципі, ви за фахом вчитель історії. Сьогоднішні підручники, там, сьогоднішні програми середньої школи. Що вони взагалі пропонують нашому молодому поколінню? Ну, це два зовсім різних питання, тому що закон не бореться з ними. Ми про нього трохи нижче. Ми про нього трохи нижче. Так, закон нижче. Ну, у мене троє дітей школярів, і я час від часу заглядаю в ті підручники. Ну, по-перше, зараз є варіативність підручників, і різні школи можуть вибрати, і навіть в одній школі можуть бути різні підручники. Тому сказати, що у людей нема вибору, це неправда, вибір є. І це дуже добре, чого не було в нашому радянському і шкільному, і студентському минулому. Тепер це є. З другого боку, дуже багато залежить від вчителя, який доносить цю інформацію. Бо людина може сказати, а ми цю сторінку перегортаємо,
і зупинитись на чомусь іншому, вийти за межі програми. Причому це може бути як на добре, так і на зле. Людина може перегорнути сторінку з крутами, сказати, а, це, та, хто такі вони, ці хлопці, вони взагалі не важливі, давайте я вам розкажу про 23 лютого. Або навпаки, людина може сказати, що це недостатньо, і розказати щось таке, що справді, можливо, потрібно сучасній молоді для розуміння контексту. От я, наприклад, так як батько, як педагог, я викладаю в двох університетах, я постійно стикаюся з тим, що студенти чогось, наприклад, з дуже недалекого минулого просто не знають. І для них Ленін, Сталін, Брежнєв, ну це, в принципі, одна людина. Вони не бачать великої різниці. Тоді як наше покоління, ну, прекрасно розуміло, хто був за ким, хто був ліберальніший, хто був жорсткіший, причини, наслідки, з'їзди, революції. Зараз такого уявлення немає. Але в україноцентричному полі ці люди більш підготовлені, ніж ми в їхньому віці. Бо їм через канали телебачення, через кіно, через інтернет, зрештою, через комп'ютерні ігри вже падає певна кількість інформації. Добре, так ви все-таки оптиміст чи песиміст? Молоде покоління, яке зараз ходить в школу, завтра піде в вищі учбові заклади і там в якийсь момент буде керувати цією країною, воно от перекодовується в історичному? Цей процес триває. Тобто ніколи не наступить точка, коли можна буде сказати, що от процес закінчено. Ми завжди будемо дізнаватись більше, ми завжди будемо відмовлятися від частини історії, бо ну, не можна тримати все в фокусі. Наприклад, зараз війна йде. І, очевидно, питання, пов'язані з військово-політичними питаннями, вони більш актуальні, ніж питання там, середньовічної філософії там, чи культури. Або стосунки з Російською Федерацією. Тепер це основа розуміння, чому цей конфлікт існує. Чому, наприклад, в 20-х роках Донбас прирізали до Української РСР. Чи Крим має бути в Україні чи в Росії. Тобто всі ці питання, вони от наочні. І вчитель історії, і викладач університету зараз має величезну можливість залучати інші джерела. І телепередачі, і фрагменти роликів політичних, і книжки, які виходять, і якісь дискусії навіть в інтернеті, роздруковувати, показувати студентам чи школярам, щоб вони реагували. Він не має нав'язувати свою точку зору. Бо функція школи все-таки не нав'язати. Функція школи, мені здається, показати, де можна взяти цю інформацію. Щоб людина знала, що за цією інформацією я йду в архів, за цією я беру енциклопедію з полички, за цією я включаю певну телепередачу, а за цією я полюю там, в соціальні мережі за думкою професора, чи академіка, чи доктора наук, чи кандидата, ну, людина, яка обізнана в даній темі. Тому от, запропонувати можливість вибору і пошуку – оце головна, я б сказав, дидактична задача нинішньої школи. Згаданий вище закон про заборону пропаганди комунізму та комуністичного та нацистського режиму, з вашої точки зору, він буде працювати? Чи це, в принципі, така піар-акція, спрямована точно на... Точно не піар. Ну, по-перше, я знаю людей, які були ініціаторами цього проєкту. Це справа життя і справа наукової і громадянської відповідальності тих людей. Звичайно, законопроект вносили депутати, але готували експерти Інституту національної пам'яті, які перед тим вивчали польський, чеський, литовський досвід, досвід інших країн. Тому можна сказати, що це люди, які ну, не один день і не один рік цим займались. І ці закони написані на базі широкого ознайомлення з подібними законами в Східній Європі. Тому чи він буде працювати, це залежить від власне, тисяч і, може, десятків тисяч людей. Можна сміливо говорити, що коли аналогічні закони приймалися у Східній Європі, там був інший політичний, інший суспільний контекст. Всі країни, як всі родини, різні. Але це не означає, що закон не бити дружину, він стосується як дуже благополучних родин, так і дуже неблагополучних. Це закон. Тепер ми говоримо не про політичну ідею, давайте об'єднаємо країну через спільні закони. Ні, вони вже є. І я думаю, що якраз зараз слушний момент, бо завтра відбудеться чергова політична там пертурбація в парламенті, буде змінена коаліція, і цей закон був вже не міг шансу бути прийнятим. Тому думаю, що ми зараз зробили депутати, а ми обговоримо те, що мали обговорити в 91-92 роках. Тобто це було зроблено тоді. В різних країнах з різною поступовістю кроків, але все одно всі країни осмислили, чим був комунізм. І не було жодної країни від Албанії, де був сталінський режим до 80-х років, там, до Польщі, Литви, Естонії, які б сказали, що комунізм – це одна з добрих версій нашого розвитку. Всі засудили комунізм.
Тобто Польща, Литва, Чехія, країни, які зараз набагато успішніші, югославські різні республіки, всі засудили комунізм. В даному випадку, якщо ми думаємо, що у нас є окремий шлях, свій шлях широкий, це помилка. Ми маємо так само зробити, бо засудження комунізму означає заперечення можливості держави знищувати громадян або відправляти мільйони людей на будівництво в Сибір там, чи на Далекий Схід, чи на приниження гідності за релігійною, етнічною, гендерною і іншою, соціальною, іншими ознаками. Тому засудження комунізму – це не засудження Сталіна, це засудження і упередження, щоб це теперішні держави могли робити подібне. В цьому сенсі це зовсім не піар, я думаю, що це дуже серйозно міняє політичний мікроклімат. Ми чуємо, що прийняття такого закону наразі не на часі, що воно буде і далі розколювати країну. Ми можемо, ми маємо розуміти, що велика кількість українців не зрозуміє суті цього закону, буде сприймати його вороже. Що з цим робити? Ну, таке можливе, але я думаю, що суспільна атмосфера в країні міняється, і якраз от те, що сьогодні зроблено, це от спроба втиснутися в те вікно можливостей. Ми маємо такий склад парламенту, який проголосував. Відповідно, він так чи інакше відповідає стану суспільства. Бо, наприклад, попередній парламент не міг за таке проголосувати. І не міг проголосувати парламент в 90-му чи 94-му році. От просто це, якби це було можливо, ми б тоді отримали такі закони. Тому зараз є суспільство, яке хотіло змін. І я, голосуючи за одну з партій коаліції, я, наприклад, цілком бачу, що вони реалізують мою політичну волю. Я хотів засудження комунізму там з 90-х років. Такої можливості не було. Зараз вона є. Тепер треба імплементувати, реалізувати тисячу там, можливо, речей, тисячу точок, які приведуть до зміни клімату в країні, зміни топоніміки, зміни політичних практик, відкритості архівної системи, засудження конкретних злочинців, які, можливо, деякі з яких, можливо, ще живі. От в Польщі, приміром, недавно було засуджено людину, яка на початку 50-х років давала наказ про побиття і вбивство людей. І тільки от вже в 2000-х роках її засудили, вона вже глибоко похилого віку, винесло вирок і звільнили взагалі суду через гуманізм системи. Але вирок як злочинця вона отримала, і вона, напевно, піде з життя. Це жінка, до речі, суддя, і піде з життя як злочинець. І в історії Польщі залишиться людина злочинцем за убивство людей. У нас на нашій землі було вбито в 1000 разів більше людей, ніж в Польщі від комуністичного режиму. І ми не засуджуємо режим, і це розколює. Я вважаю, що непоховані жертви розколюють країну. Пам'ятники катам розколюють країну, а не намагання просто відновити нормальний плин речей. Добре, все-таки як це буде працювати? Ну от незабаром у нас 1 травня, потім 9 травня. Ну, ми ж розуміємо, що колони немолодих людей будуть виходити, скажімо, будуть йти центром Миколаєва, їм спеціально навчені люди навмисно дадуть портрети Сталіна, вони її будуть нести, червоні прапори і так далі. Що міліціонери мають підходити, складати на них адмінпротоколи, чи просто дивитися на це і все? Забезпечувати громадський порядок. Ви знаєте, все залежить від міста. Тобто, звичайно, країна є різною і, на жаль, в даний момент треба підходити до справи делікатно. Тому що, якщо в Києві, звичайно, і у Львові, приміром, та й в багатьох інших містах ніхто не буде виходити з пам'ятником, з портретом Сталіна, то в Миколаєві теоретична можливість така є, і ми з вами, як люди, які достатньо добре Миколаїв знають, допускаємо це. В даному випадку Служба безпеки і міліція мають попрацювати з організаторами цих мітингів, сказати, що вони несуть відповідальність. Не бабушки нещасні, які вивучать, всучать ці портрети, а ті, хто дають заявку, або хто організовують, або ті, хто ведуть ці мітинги. Тому люди, розуміючи цю відповідальність, мали б подумати, чи варто погратися, так мовити, заради фотографії для російського сайту в наявність Сталіна. Думаю, що нікому викручувати не треба. Як на Заході, в нормальних країнах, людині має прийти повістка потім до суду і вже в судовому порядку з'ясовувати відповідальність цієї людини. Але я думаю, що в багатьох випадках можна обійтись і без цього, просто шляхом профілактики, пояснень. Бо, зрештою, в деяких містах, навіть якщо б люди хотіли вийти зі Сталінами, вони не вийдуть, бо будуть боятись просто пройти по вулиці. Тому, відповідно, якщо... Ми говоримо про Миколаїв в даному випадку. Ну, в даному випадку тут такого не буде. Тому, я кажу, делікатна робота спецслужб і міліції, на яку покладено законом функцію покарати або унебезпечити цей злочин, відповідно, покладено
знаючи, яка є міліція, вона ще не реформована. Звичайно, я великих ілюзій не маю. Але, звичайно, пройде час, пройде рік, два, три, п'ять, і ці бабушки зі Сталінами зникнуть. От і думаю, що це буде ідеальний момент, коли вже суспільство буде готове до того, щоб визнати, що от Сталін – це є неприйнятно, бо Сталін є убивця моїх батьків, моїх предків. На Миколаївщині від голоду померло кілька сотень тисяч людей. Тому людина, яка зі Сталіним або з Петровським, або там з кимось катів того часу виходить на сцену, вона плює в обличчя живих людей, які вижили, які пухли, які є їхніми ровесниками, зрештою. Тому в даному випадку, я думаю, що суспільство має активніше реагувати, не тільки віддаючи державі в особі міліції там, чи СБУ функцію контролю за виконанням цього закону. Нас також чекає перейменування, масове перейменування вулиць і навіть міст. Якщо ми говоримо, скажімо, про південь України, то тут же є ще специфіка. Якщо ми будемо повертати назви історичні, то ці історичні назви нерідко будуть пов'язані з Російською імперією. Що, з моєї точки зору, не краще, ніж те, що вони зараз пов'язані там з певними радянськими традиціями. З вашої точки зору, як це? Тут не тільки традиції, тут є імена катів. Да? Кіров і Петровський, тобто Кіровоград і Дніпропетровськ, названі на честь людей з тоталітарного минулого, які особисто несуть відповідальність за вбивство людей. Петровський – це просто один співорганізаторів голоду, наприклад. Тобто він несе пряму політичну і, я б сказав, кримінальну, принаймні, ну, в бажаннях засудити його спадщину відповідальність. Це раз. Є багато назв, на кшталт Первомайська, наприклад, на Миколаївщині, або там Кузнєцовська, або там деякі інші радянські назви. Їх, зрештою, не так багато. Близько 20 всього-навсього міст буде перейменовано. Звичайно, є колишні радгоспи, там агрофірми, Комінтернове, Дімітрове і так далі. Тут справа, звичайно, принципово треба почати згори, і тоді з'явиться тло, на якому... Як назвати Дніпропетровськ? Ну, прекрасна назва Дніпро. 90% моїх знайомих з Дніпропетровська кажуть, ми з Дніпра. Вже це слово є. Воно усіклося. Тобто, ніхто, до речі, багато людей щойно дізналося, на честь якого Петра названо місто. Бо, зрештою, дехто там жартує, давайте оголосимо сесію міськради, що це на честь святого Петра. Ну, це лукавство, я проти цього лукавства. Це, до речі, пробує зробити мер міста Іллічівськ. Він заявив, що місто названо на честь святого Ілії. Ну, що є, знову ж таки, брехня і лукавство, вони вже навіть пам'ятник там збираються, чи вже встановили. Це неправда. Це Ілліч, це не Ілля. Тому не треба, так мовити, брехати самим собі. В даному випадку Дніпро – це є прекрасна назва, з якою, я думаю, погодяться 99% дніпрян. Бо футбольний клуб, ріка і на словах українську. Я живу в Дніпрі, російську, я живу в Дніпрі. Прекрасно. З Кіровоградом інша ситуація. Там дійсно перед Кіровоградом був Зінов'ївськ, тобто на честь іншого більшовицького діяча, а перед тим був Єлисаветград. Але зрештою Єлисаветград, якщо жорстко дивитись на документ, він названий не на честь імператриці, в часи імператриці, але на честь святої Єлизавети. Тому зрештою Православна Церква шанує святу Єлизавету, тому тут не було б великої проблеми, принаймні вона набагато менша, ніж мати місто імені Кірова. Зрештою, якби у місті була якась така цікава думка, як назвати, бо я чув там назви, щось пов'язано, Степоград або інше, вони всі не життєздатні. Звичайно. Тобто їх ніхто не прийме. Тобто це можна зробити згори, але місто ну, ще довго не буде в цьому кафтані самим собою. Тому, якщо Єлисаветград, я розумію, що це не ідеальний варіант, але він, а, історичний, б, він, ну, в мене велике відторгнення, ну, не в мене особисто, але тут багато людей, багато думок. Серед аргументів, які наводять опоненти всієї цієї історії, вони кажуть, що це не на часі, тому перейменування на часі, тому що це дорого. Україна не має грошей. Краще дороги поремонтувати. Це дві різні питання. Це все одно, що треба навіщо готувати картоплю, коли нема борща. Треба і борщ, і картопля. Треба і реформи, які уможливлюють нормальні дороги і некорумповані політику. І треба робити так, щоб вбивці були покарані, бодай, зі зняттям їх з карти наших міст. Тобто це зовсім інша справа. От, наприклад, під час війни центральні вулиці Миколаєва, інших міст, були там Гітлерштрасе. Чомусь в 44-му році гроші на перейменування, на заміну табличок знайшлись. В 61-му році, без будь-якого суспільного обговорення, знайшлися гроші на перейменування вулиць Молотова, Сталіна, Кагановича, Ворошилова і багатьох інших людей.
Правда, в брежнівські часи Ворошилова потім частково повернули. Але вулиць Молотова і Сталіна вже не стало. Хтось питав, чи в 61-му році бюджет радянської країни там, чи Радянського Союзу потягнув? Звичайно, потягнув. Бо перше, можна зробити це розумно. Все одно є на кожний предмет, на бланк, на вивіску і так далі, є свій термін. Можливо, спочатку почати міняти там, в'їзд в місто, потім видавати нові паспорти, в які вже буде ставитись нова печатка. Тобто можна придумати це так, щоб це принесло найменші шкоди і для громадян, і так далі. Але ще скажу, тут питання моралі. Якщо ти живеш на вулиці імені убивці, то ти, як нормальна людина, хай вона буде Квітнева, хай вона буде Каштанова, хай вона буде названа в честь поета, письменника, космічний об'єкт, як завгодно. Але не носити ім'я людини, яка могла вбити твого діда, бабу, мати і так далі. От мені здається, що тут ну, сперечатись просто якось безглуздо. Також 9 квітня Верховна Рада ухвалила закон про відкриття архівів репресивних органів комуністичного режиму. Ну, ви, в принципі, історик. Як оцінюєте цей закон? Дуже позитивно. Там є що відкривати? Чому запитують? Тому що ми також чуємо, що це вже все не цікаво, багато чого знищено або вивезено, саме цікаво, вивезене на територію Російської Федерації. Ну, якщо так вважати, що то, в принципі, пізнання історії ну, вже можна зупинити і не випускати книжки, і не випускати істориків і так далі. Звичайно, є що досліджувати. Кількість джерел, яка недоступна наразі в силу різних причин дослідникам, ну, це тисячі метрів полиць, це мільйони документів. І це ж не тільки документи пов'язані от з тим, що от нібито от так цікаво, хто кого вбив або там хто несе відповідальність. Це ж радянська влада закривала все, що можна було закрити. От на днях один з російських архівів оприлюднив, відкрив інформацію, і там документи про посівні там кукурудзи там, в 40-х роках. Чомусь вони були заборонені. Наприклад, хто досліджує економіку, вони так само не володіли первинну інформацію і не могли об'єктивно написати картину розвитку там, економічних можливостей держави. Це насправді величезний об'єм інформації. Тільки коли весь цей масив буде відкритий, а він відкривається вже другий раз, бо перша хвиля була в 2005 році, згідно указу президента Ющенка, і тоді вже вікно можливостей відкрилось. Я сам користувався, як дослідник звертався в архів СБУ, і навіть спеціально на моє прохання деякі справи розсекречувались, і я був ну, першим публікатором там, деяких документів, деяких фотографій, що стосуються репресій 60-х-80-х років, то в даному випадку тепер з'являється, по-перше, більша кількість інформації. І тисячі істориків, краєзнавців, родичів, які хочуть дізнатися щось про свою родину, можуть знайти. Більше того, зараз відкривається інформація за цим польсько-чесько-німецьким зразком щодо тебе. Тобто ти можеш піти і шукати інформацію, давати запити щодо тебе. Ну, наприклад, якщо людина була активною там, в рухівський період там, в 89-му році, теоретично якась інформація може бути. Тоді виникає питання, чи це не вивезли? Частину вивезли, частину знищили. Але в історії дуже важко знищити все. Тому що, наприклад, от відома сталінська авантюра, злочин вбивство людей у Катині, та вони засекретили частину документів. Але в Харкові, в архіві Харківського КГБ, тепер СБУ, знайшлись копії документів, які в Москві були засекречені. Бо в Харкові теж були розстріли в Катинському процесі. Тому, наприклад, коли людей везли, арештовували тут, а везли там кудись, то тут можуть залишитись корінці якихось квитанцій, які дають напрямок, а далі ти шукаєш в іншому архіві. Одним словом, це дуже позитивний приклад, який дозволяє, по-перше, відкрити, точніше, забрати з системи каральних спецслужб СБУ і, головне, МВС мільйони документів. До речі, СБУ – це доволі відкрита структура, попри те, що багато хто недооцінює. Тобто можна піти і вимагати, і тобі дають, не вимагати, а просити, тобі дають цю інформацію. Система МВС взагалі закрита в архівному сенсі. Тобто скільки знахідок і цікавих, важливих нас чекає, це навіть уявити неможливо. Наприклад, повоєнні депортації, репресії проти людей, боротьба з хищеннями соціалістичної собственності, боротьба з тими, хто пив в радянські часи. Ну, тобто різні сторони радянського життя, які йшли по міліцейській лінії, дотепер невідомі. Ви досить слушно зауважили, що це вже друга хвиля відкриття архівів. Дійсно, за Ющенка їх відкрили, потім влада помінялася і цей доступ обмежили. Чи неможливо повторення цієї історії зараз? Закон передбачає унеможливлення подібної ситуації шляхом виведення
доступу от цих відкритих архівів з системи СБУ і МВС. Для цього створюється галузевий архів Українського інституту національної пам'яті. І ще не вирішено питання, чи воно фізично переміщатиметься, ну, там, в нову, умовно кажучи, величезну будівлю, чи це воно фізично буде знаходитись там, де і знаходиться, але міняється режим підпорядкованості, доступу і так далі. Тому, в принципі, звичайно, якщо завтра прийде авторитарний аля путінський режим, то, звичайно, вони можуть зробити все і вбити людей, і закрити архіви. Але якщо ми будуємо демократичну перспективу для країни, то вже забрати відкрите буде дуже важко. До речі, дуже цікаво, що деякі архівні документи, які відкриті в Україні, от всі ці роки, навіть часи Януковича, є закритими в Російській Федерації. І є таке явище, як науковий туризм, коли вчені з Росії їдуть в українські архіви досліджувати, ну і закордонні вчені, їдуть сюди, щоб працювати в наших архівах. І, наприклад, Володимир В'ятрович, коли був директором архіву СБУ, зробив дуже добру справу, кілька десятків тисяч, може сотень тисяч документів вони скопіювали і копії помістили в різних місцях – у Львівському університеті і в Києво-Могилянській академії, крім СБУ. І тому, коли СБУ під різними причинами вже в часи Януковича намагались не пускати, то люди просто йшли в бібліотеку Моглянки і спокійно працювали з тими документами. Тому, якщо ми випустимо джина оцього архівного, то ми вже його не заженемо назад. Чуємо такий коментар, що краще було б відкрити архіви спецслужб уже після 91-го року. От там би ми дійсно дізналися багато цікавого, в тому числі про діючих політиків. І неблаговидно, що ви думаєте? Ну, мета історії не є збір компромату проти діючих політиків. Я, наприклад, вважаю, що якщо нинішня влада знайде в архівах спецслужб матеріали стеження, приміром, за там, Віктором Ющенком, чи Юлією Тимошенко, там, чи Арсенієм Яценюком, там, чи Петром Порошенком в часи там, Кучми там, чи Януковича, то я думаю, що це треба оприлюднити попри існування там, цих термінів збереження і так далі. Бо це важливо, це впливає на суспільний і моральний клімат в країні, що не можна вистежувати в незаконний спосіб, прослуховувати там родинні розмови, вилучати медичні картки, як було, наприклад, з деякими опозиціонерами, а потім їх оприлюднювати, ну, відкриваючи таємницю медичної, наприклад, інформації і так далі. Тобто в даному випадку це вже політична воля нинішнього керівництва держави відкривати і не тільки те, що до 91-го року, але це вже політика. А ми кажемо зараз про чисту історію, ми маємо право знати, ми засудили спадщину залежної України, і вже в незалежній Україні маємо знати все про те, що було до серпня 91-го. І все-таки, ну і ще, можливо, один блок питань, який стосується все-таки політики, а не історії. Я так звернув увагу, що сьогодні на вашій сторінці в Фейсбуці з'явився такий коментар, що приїхав до Миколаєва, прекрасне мирне місце, і все це завдяки тому, що рік тому миколаївські патріоти згуртувалися, ну і дали під зад. Я написав, дали в морду. Дали в морду сепаратистам. В той же час можна точно стверджувати, що багато з учасників тих подій сьогодні відчувають таке певне розчарування, тому що, ну скажімо, і центральна влада, і в принципі і місцева влада, вона не досить ефективна. Люди цим розчаровані, говорять про можливість реваншу, тим більше, що ну, зараз анонсується, можна прогнозувати, що вже ближчим часом там деякі діячі місцевого рівня минулого режиму будуть повертатися у владу. Люди на це так дивляться досить не зовсім добре. Як до цього ставитися, з вашої точки зору? Ну, питання, хто які плани мав? От вступаючи в революцію чи в боротьбу за власне місто. Я можу припустити, що тоді люди не будували планів. Вони робили за покликом душі. От власне, абсолютно правильно. Тобто, якщо ти вважав, що вийшовши на площу в своєму місті під час Майдану, або от в той момент, коли ситуація була дуже непевною, і Миколаїв міг повторити долю Донецька там, чи Луганська, чи майже Одеси і так далі, і люди виступили на захист свого дому і миру, от, реального миру, тобто це абсолютно не ефемізм, а реального миру над головою, ну, то вони досягли мети. Як може бути розчаровані в тому, що тут не стріляють? Питання, що влада не ефективна, ну почекайте. По-перше, це влада нами обрана. Значить, має бути наступний виборчий цикл, ми маємо зробити уроки з поганого голосування і проголосувати краще. Демократія – це не є вибір
найкращого в світі. Це от вибір з того реального набору можливостей, які нам пропонує, зрештою, нікому не заборонено самому запропонувати себе. І ми зараз бачимо в Верховній Раді багато людей, які ну, два роки тому назад навіть ну, за великим рахунком гадки не мали, що вони там сидітимуть. Дуже різних людей. Тому в даному випадку ну, історичне вікно відкрилося, люди туди увійшли. Якщо вони неефективні, ми їх замінимо. Але в рамках демократичного процесу у нас будуть вибори. Спочатку місцеві, напевно, потім центральні. І цей чим, так бути, якщо парламент не справляється, уряд погано працює, ну давайте тиснути, ми маємо право на страйк, на демонстрацію, на висловлення своєї недовіри. Ну, тобто це є демократичний шлях. Але опускати руки – це дійсно вимагати, не вимагати, а давати оцим демонам минулого, там, колишнім регіоналам, комуністам, корупціонерам, ну, тим, на яких вже печатки нема де ставити, повернення в політику, бо вони тепер кажуть, що ці не дуже ефективні. В політиці взагалі немає янголів. Але нам потрібно, щоб ці люди впроваджували певні правила. При всіх недоліках там, Порошенка як президента чи Яценюка як прем'єра, вони намагаються робити певні кроки. Я не задоволений загалом темпом. Я так само можу сказати, що я думав про інше. Але бачачи реальний комплект людей, з ким, які є в парламенті, які є в уряді, які є в місцевих адміністраціях і, вибачте, в старих місцевих радах, ну чого ми хочемо? Ми не можемо дуже швидко стати навіть Польщею, не кажучи там, про Німеччину і Швейцарію. Ми маємо кільканадцять, можливо, каденцій вибирати і кожен раз покращувати якість політиків, яких ми посилаємо в політику. Вони там не з'являються, крім як від нашої волі. Якщо, наприклад, люди, громадські активісти або інші там самооборони, які незадоволені, то хлопці, йдіть в політику. Ну, ну немає іншого шляху. Треба піти і зробити. Ну, я б не хотів, щоб люди опускали руки. Бо якщо вони опускають руки, якщо вони кажуть, та ладно, мене, ну, в нас нічого не вийшло, то якраз на цьому песимізмі і на цьому опусканні рук і прийдуть в політику там Дятлови, Коглови і інше, інше, інше. А можливий реванш, з вашої точки зору? Ну, от, скажімо, на місцевих виборах, якщо вони будуть. І, до речі, а який реванш? У вас в міській раді і в обласній раді 100% практично тотальна партія регіонів. Вона потім подробилась на різні назви, навіть на цілком благозвучні і проурядові. Але ж ми знаємо, що ці ті люди, які перед тим були вірними агентами і представниками партії регіонів. І членами партії регіонів. Тому, звичайно... Почекайте, Ватас, тут я вже не можу змовчати. Ну, у нас сьогодні діючі народні депутати від блоку Петра Порошенка, вчорашні активні регіонали. Я, якраз, і ніхто не брізгував брати їх в список. А якраз, це якраз говорить про мою... Ну, вони, у нас є реальна політика, у нас немає ідеальної політики. Тому, наприклад, те, що... Я, наприклад, не голосував за список блоку Петра Порошенка, зокрема, тому що в мене там є багато друзів, мій друг сам Сергій Лещенко, приміром, і так далі, але я не голосував за цей список. Саме тому, що і в списку, і особливо на мажоритарці, блок Петра Порошенка поставив на дуже багатьох минулих людей. От в цьому сенсі, ну, я не віддав їм свій голос, і в мене нема розчарування. Де вони роблять правильно, я їх підтримую, де критикують, зокрема, і за це можна критикувати. В даному випадку процес оновлення, він виходить від суспільства. Політики завжди хочуть, щоб було консервативно, щоб нічого не мінялося, щоб їх там не рухали, вони будуть міняти бренди. Якщо з цього року модна якась наліпочка, вони її візьмуть. Не сумніваємося. Але ж питання наше не бути ну, купленим на цю м'якіну. Тому в даному випадку громадяни мають постійно дбати, ми починали з чого? З медіаосвіти і політичної освіти. Не всі партії однакові, не всі політики однакові. Не всі слова, які говоряться, є словами, які говоряться саме тому, що людина так думає. Коли всі були патріотами, він теж був патріотом. Але перед тим він ще квиток КПСС, а потім партії регіонів не ховав, а може знадобиться. Ну в даному випадку не треба боятися реального життя. От в даному випадку може бути реванш. Тобто у вас було 100% регіоналів, тепер буде 40% там, чи 20% опозиціонерів. Це не реванш. Питання в іншому. Хто будуть інші люди? Чи буде більшість, крім оцих минулих, які прийдуть робити щось для міста? Ну, поки що місто, ну, дійсно, я так візуально не сказав би, що воно міняється. Може тому, що мало грошей в бюджеті, іде війна. А може тому, що ці люди не здатні змінити життя регіона і міста. Ну, це вирішувати громаді. І, ну, не я маю оцінювати якість роботи депутатів міської ради там, чи обласної, чи взагалі потрібна обласна рада. Я не певен, до речі. І це виходить на, ми виходимо на конституційний процес. Бо якраз осінні, які, як передбачаються, вибори до місцевих рад дуже важливі, бо вони будуть вже, ну, можливо, за нові повноваження.
Я от з багатьма депутатами місцевих рад, ну, в Києві, в інших містах спілкуюсь, кажуть, вже зараз черги стоять до популярних брендів, тому що у багатьох людей з'являється можливість потрапити в ради і вже ділити набагато більше грошей, ніж попередньо. Якщо зараз всі міські голови і депутати кажуть казначейство, Київ, то тепер грошей в них буде більше. І відповідальність буде внизу. І гроші будуть внизу. Тому в даному випадку ціна мандатів місцевих рад буде, ну, майже як мандат Верховної Ради. Я думаю, що багато людей не будуть ловити журавля, а підуть в місцеві ради, на жаль, зі своїми інтересами. Ну, ці зміни ще не проголосовані. Ну, але є такі законопроекти і працюють. Ну, звичайно, є, ми про це говоримо постійно, децентралізація. Вже рік про це говорять, нічого не змінюється. Ну, правда? Я вам скажу, щодо поговорити, наш уряд дуже високоефективний, щодо зробити і показати результати, поки що результатів небагато. Ясно, що я б не порівнював його там з урядом Азарова, урядом міністра убивці Захарченка там, чи Якимінг і так далі. Тобто це зовсім інші люди, але знайомі із бізнеса, і які мають дотик до державних структур, кажуть, що дуже повільно все міняється, в деяких сферах взагалі не міняється. Є корупція на митниці, є корупція в податків. Як сприймати останні скандали, там, і пов'язані з цим, там, розоблачення Кабінету міністрів, там, окремих членів Кабінету міністрів? До цього треба ставитись як до факту. Якщо преса і опозиційні депутати, і неопозиційні депутати оприлюднюють інформацію про, наприклад, корупцію в Кабміні, яка є фактичною, то, звичайно, як казала героїня Покровських ворот, різать к чорту. Тобто тут не може бути двох розмов, якщо навіть високоінтелігентний з англійською мовою міністр-корупціонер різать к чорту. Тобто тут немає, ну, не може бути дискусії. Тому що він не просто прийшов до влади під час там нових виборів. Він прийшов до влади реально через трупи людей. От я, наприклад, ну, просто розумію, яка величезна відповідальність на голові СБУ, на голові МВС, на главах інших відомств. Деякі, от, як мені здається, міністри, там, Квіт, наприклад, і багато інших, ну, працюють, мені здається, правильно, ну, дуже, ну, в інтересах суспільства. Щодо деяких міністрів, в мене є питання, і в мене є велике питання щодо прем'єр-міністра України. Дуже багато людей, які набагато більш ніж я обізнані в тому, що там відбувається, мають дуже скептичний погляд на ефективність реформаторських зусиль. Тобто риторика правильна, риторика на Заході дуже правильна, кроки реально з реалізації реформаторських планів і так далі, ну, або мінімальна, або часом навіть дехто каже, що, ну, дискатує. З огляду на те, що відбувається, це актуальне питання, чи встоє коаліція, чи не чекати нам раніше виборів до місцевих рад, позачергових виборів до Верховної Ради, це або разом з ними. Це залежить від тисяч факторів, і я не можу на жоден з них вплинути. Я думаю, що якщо уряд впаде, наприклад, чи буде переформатований внаслідок бажання пришвидшити реформи або посилити певні напрямки, ну, чому ні? Але якщо корупційні розмови перейдуть у звинувачення в корупції там керівників Кабміну і там інших людей, то якщо прокуратура буде арештовувати не голову Держком надзвичайних ситуацій, а міністра X чи віцепрем'єра Y, ну, це зовсім інша ситуація. Звичайно, такий уряд втрачає суспільну легітимність, або формується тоді нова коаліція з залученням тих, хто є в Верховній Раді, якщо вони не можуть сформувати нові вибори. Виборів не можна боятися. Є така країна Італія, в якій там в 70-х роках по кожні 9 місяців були вибори. Італія від цього не перестала бути ні високорозвинутою країною, ні демократичною країною. Специфічною, звичайно, як і кожна країна, але цього не треба боятись, бо нові вибори – це нові можливості, це не втрата грошей. Завжди треба, до речі, і у нас зараз є такий тренд на дигіталізацію, цифровізацію. Ми вже давно могли б голосувати, як в Естонії, не виходячи з дому. І це буде набагато дешевше, ніж тепер. Тому треба робити певні кроки з реального реформування України. Цей уряд недостатньо, от це моя така дуже оптимістична, я б сказав би, оцінка, робить реформи в країні. Він посилається на те, що йому заважає війна, і дійсно на Сході продовжуються бойові дії, на кордоні нависає там багатотисячне угрупування російських військ. Ну, тут, знаєте, я не володію всім об'ємом інформації. Це, звичайно, серйозний чинник. І тому, критикуючи уряд, я завжди тримаю в думці цей чинник Росії. Бо дестабілізація уряду з непринципових питань. Ну, бо ясно, що є, якщо прем'єр-міністр, ну, я не кажу про Яценюка, але в принципі, якщо прем'єр-міністр бере хабарі,
то це, ну, це дестабілізація країни, це смерть реформам і зневага, ну, людей, які загинули за те, щоб ці люди були при владі. Відповідно, якщо це так. Якщо ж ми з непринципових причин починаємо розкачувати парламент, то, звичайно, Володимир Володимирович нам подякує за це. Тому, тиснувши як громадяни на парламент, на уряд, ми не маємо завалити його саме тому, бо цього хоче Путін. Тому чинник війни і чинник російської загрози, поки що обмеженої там 3% території, він існує. Тому, критикуючи там уряд за недостатній хід реформ, маємо зрозуміти, ніхто ніколи в історії України з таким викликом, з яким стикнувся там Порошенко чи Яценюк, не стикались. Тому, ну, от в мене такий, от, я кажу, хай може не дуже прямий, але хід думок. Ми маємо з одного боку зберегти державу, з другого боку то підганяти наших так званих реформаторів, щоб вони ці реформи робили. От зараз там відбувається дуже оптимістичний набір в нову поліцію. Та є пілотні міста. Ну, мені подобається, але звичайно це мало бути півроку назад. Тобто все те саме треба зробити півроку тому. І тоді б ми вже бачили в Києві, Львові, Одесі, бачили б нову поліцію. Якби вона була ефективною, якщо б вона справді була такою, про яку ми мріємо, про яку ми дивилися в їхніх фільмах, в фільмах про їхнє життя, ну, я думаю, що тоді б у нас і ставлення до інших реформ було б більш оптимістичне. Вахтанг Кіпіані, журналіст, редактор інтернет-видання «Історична правда», бувся нашим гостем та відповідав на наші питання. Дякую, все найкраще. Успіхів вам. Дякую. До бачення.